гість, якого чекають у кожній домівці. Усі малюки чекають на святого Миколая. Вітаємо Доброго вас. Дня! Доброго дня, любі миколаївці! Я вітаю вас зі святом святого Миколая. Це найдобріше свято на планеті. Сьогодні в Миколаєві усі завітайте до мене на відкриття міської ялинки. Це після 3-ї години буде дня. Сьогодні святий Миколай вже зранку подорожує містом. Святий Миколай, а де ж ви були? Де подорожували сьогодні? Є діти, які не зможуть прийти до мене сьогодні на ялинку. І ми вже були у них у лікарні. От, це була інфекційна лікарня. Усі, кожна дитина отримала подарунок. Це була міська лікарня на Рюміна, теж отримала подарунок. І зараз їдемо до обласної лікарні та лікарні, де зір лікують. А потім ми будемо їздити по проспекту Центральному з першої до другої години. Хто вийде на проспект Центральний з першої до другої години, побачить святого Миколая та янголів, та помічників із хлопушками, і навіть десь на зупинках вийдемо, завітаємо. Святий Миколай, а з вами зможуть поспілкуватися наші маленькі миколаївці? А як же, я ж для цього і сьогодні і прийшов. Яким чином вони можуть з вами поспілкуватися? Ось на проспекті Центральному інколи будете зупинятися, діточки зможуть до вас підходити, фотографуватися, там, спілкуватися. Там, де ми зупинимося, звісно ж, завжди діти питають, а як я узнав, який подарунок подарувати? Так, діти, ви ж мені листа писали. Я ж усіх листів прочитав, то я знаю, Святий який Миколаю, подарунок. А як же ти забираєш ці листи? Ти їх дійсно отримуєш? Я дійсно отримую усі листи. І, але тільки гарні діти, слухняні, отримають подарунок. А не слухняні? А хто не слухається, може отримати різочку. Ну то дуже треба не слухатися. А багато діточок отримали різочку? Чи сьогодні у Миколаєві дуже слухняні діточки і всі отримали подарунки? У Миколаєві дуже слухняні діти. Усіх, що я сьогодні бачив, дуже-дуже слухняні. Я думаю, що усім нашим телеглядачам зараз дуже приємно отримати привітання від святого Миколая, від покровителя нашого міста. Хочеться надати вам слово, залишається буквально декілька хвилиночок до кінця нашого ефіру. Перший корабель, що був спущений у Миколаєві, називався Святий Миколай. Святий Миколай – це покровитель дітей, покровитель мандрівників, покровитель дуже багатьох людей. І найголовніше – це самий такий добрий святий. І добро треба робити не задля реклами або піару. Добро треба просто так робити задля любові до ближнього. Дякуємо вам. Хто хоче прийняти участь у святковій ході карнавальній, о 2-й годині із дитячого містечка Казка ми вирушаємо у казкову подорож до центральної міської ялинки на центральній площі Соборній. І усіх запрошую до цієї ходи. Там буде йти святий Миколай, його помічники, святі Миколайчики, будуть їхати карета, буде їхати святковий кабріолет, будуть багато чого цікавого. Що ж, я думаю, що зараз уся малеча разом з батьками дійсно збирає речі для того, щоб піти і пройтися святковою ходою разом з святим Миколаєм. І дійсно, дорогі друзі, давайте робити добро просто так, від щирого серця. Адже від того, що ми робимо добро, ми стаємо добріші і життя наше стає яскравішим.